Навколішки та по дорозі, всипаній квітами. У селі Матвіївка Запорізької області попрощалися з військовослужбовцем Даниїлом Єгоровим. 24-річний хлопець долучився до війська, полишивши кар'єру спортсмена. З 2016 року виступав у складі національної збірної з академічного веслування. Його подруга Анастасія Валуєва згадує, спорт був його пристрастю та покликанням життя. Він перемагав в Україну на чемпіонатах України, також був на чемпіонатах Європи та світу. Він дуже завзято займався, він дуже горів цією справою. Сьогодні ми їхали по його селищу. Я згадала, що він приїжджав до Запоріжжя на велосипеді. Це близько 20 кілометрів на велосипеді кожного дня на тренуванні, тому що він так хотів займатися і бути краще, ніж інші. Та з початком повномасштабного вторгнення Даниїл став на захист країни. Спочатку у лавах територіальної оборони, згодом долучився до 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов». З військовослужбовцем на позивний «Шалун» Даниїл товаришував у цивільному житті, а згодом стали побратимами на фронті. Шалун згадує, коли дістав поранення, друг врятував йому життя. Прибіг, пам'ятаю, тоді до мене на позицію, казав, все буде добре, буду ще на твоєму весіллі. Так і підлітав мене, і ми метрів 500-600 під обстрілами йшли до пункту. Він мене взяв під руку і скинули з мене по максимуму тяжелого, і йшли разом. Шалун каже, під командуванням Даниїла їхній взвод пройшов не один бій. А сам хлопець, будучи військовим медиком, врятував не одне життя. Та 28 жовтня на Донецькому напрямку, першим вступивши у стрілецький бій з ворогом, він дістав смертельних поранень. Я до останнього надіявся, що просто нема зв'язку, все налагодиться, але потім на другий день вже дізнався всю правду. Я пам'ятаю, ми коли були на полігоні, він до мене підійшов, каже, брат, я до мене підійшов, каже, брат, я все зроблю, щоб не бути на твоїх похованнях. І він так зробив. Ну, як бачите, вийшло навпаки. Даниїл Єгоров був нагороджений Золотим Хрестом та відзнакою за врятовані життя. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.